Weil keiner gefragt hat, jetzt gibt es den zweiten Teil von Free People. Ласкаво просимо до нашого столу. А я думав, питання буде. Ми не обирали це місто. Ну як так, народна артистка написала саме мені. Хлопці. Кожна культура, кожної нації, вона повинна бути присутня. З корабля. Багато німців приходить. У нас на Україні люди всі співучі. Schreibt bitte in die Kommentare Slava Ukraini. Привет, друзі! Wir freuen uns, dass ihr wieder eingeschaltet habt und weil keiner gefragt hat, jetzt gibt es den zweiten Teil von Free People und wir haben uns mega drauf gefreut und wir hatten so viel Spaß bei dem ersten Treffen und jetzt auch beim zweiten Treffen. Wir haben super coole und interessante Leute euch mitgebracht. Seid dabei, hört zu und freut euch auf zweiten Teil von Free People. Друзі, ми вас вітаємо знову на нашому подкасті Толока на новому епізоді. Нас ніхто не попросив, але ми знімаємо другу частину епізоду про Free People's Voice. Ми сьогодні також в трохи іншому місці. Це університет Гамбургу. Вони надали нам це приміщення, воно просто велетенське. Вони нам надали його безкоштовно, навіть зробили нам наліпку на дверях, що ми тут знімаємо. Тому дякую велике Гаві. Після маленького інтро, як минулого разу, ви побачите за цим столом Free People's Voice. Ласкаво просимо до нашого столу після того, як ви подивилися наше інтро. Ми дуже раді, що ви додивляєтесь до цього моменту, тому що ми вже розмовляли про це минулого разу, що люди дивляться дуже мало і не чекають самого цікавого. Зараз в нас буде дуже наповнена та дуже емоційна розмова. Willkommen auf jeden Fall zurück zu unserem Toloka-Video, dem zweiten Teil zu Free People. Wir haben jetzt uns versammelt. Hier heute bei der HW haben wir einen Raum bekommen und wir freuen uns sehr. Wir möchten euch die ganzen Menschen hier vorstellen und die ganzen coolen Projekte. Danke, dass ihr bis hierhin guckt und wir wünschen euch ganz viel Spaß. Друзі, дякую, по-перше, що ви сьогодні змогли прийти. Ми доволі давно вже плануємо цю зйомку. Ми дуже довго шукали приміщення, але ми дуже-дуже раді і дуже вдячні, що у вас сьогодні вийшло. В когось дуже спонтанно, хтось захотів і зміг ще з самого початку. Ми вас знаємо, ми вас бачили на концертах, ми з вами вже спілкувалися, але наші глядачі, хтось може знає, хтось може не знає, тому, будь ласка, представтеся в довільному порядку. Розкажіть нам, хто ви такі, звідки ви приїхали і чим ви взагалі по життю займаєтесь? Я радий вас всіх тут бачити. Мене звати Сергій Робочко. Я взагалі сам за професією викладач хореографії. Наразі від Файна України я зараз веду двічі на тиждень уроки з дітьми. Взагалі я сам автор багатьох пісень. У мене в творчому доробку більше 50 авторських пісень. Мене звати Надія Деде. Я родом з Одеської області, жила в селі Садове, потім в Білгород-Дністровському навчалася і працювала там. Потім почалася війна і нас розкидало по усьому світу, і я потрапила до Гамбурга. Мене звати Зоя, я приїхала з міста Києва в Гамбург. Це сталося випадково, насправді, ми не обирали це місто. Я вважаю, що така наша доля – бути тут, бути у Free People.
Зараз я займаюся творчою діяльністю. В Києві я навчалася на диригента, на співачку, на музиканта і займалася акторською діяльністю. В Німеччині і в Європі я продовжую займатися діяльністю українською, співаю українські пісні. Ми були вже багато де. Їздили в Грецію, в Францію, в Польщу і взагалі по всій Європі. Висвітлюємо зараз українську тему, прославляємо. Зірковий час. А я думав, питання буде. Не буде питання? Тобі вже задали питання. Яке? Про себе розкажи. Про себе, як ти потрапив? Я Віталій, я приїхав з Полтави. Десять років назад я уїхав з Полтави. Вже 4 роки, через місяць буду в Німеччині, в Гамбурзі. У нас було таке маленьке коло з представленням. А зараз ми б дуже хотіли знати, як ви саме познайомились, як ви знайшли одне одного в великому Гамбурзі, як ви дізнались про Free People і почали свою діяльність саме тут. Це насправді цікава історія. Я випадково на мітингу познайомилася з Олексієм Волинчком, про нього ми ще, може, розкажемо. Чого нема сьогодні? Я спитаю. І він на мене підписався в Інстаграмі, я на нього, і потім якось сталося, що мені почав написувати Віталік, щоб я прийшла до них на концерт послухати Free People. А я подумала, що він мене запрошує співати. І я прийшла співати, він каже мені, ти що, співати будеш? Ну класно, давай. Отак от ми і познайомилися. В Україні я була педагогом, вчителем початкових класів, також організатором. Я працювала багато саме з дітьми і співала сольно, співала в ансамблі українському, і в хорі «Веселка», і співала сама. Мені це подобалось і давало мені якоїсь такої наснаги, душевної теплоти завжди мені, це все мені дуже подобається. І коли я приїхала до Гамбургу, напевно, перші півроку я не могла про це навіть мріяти, але я бачила, що є якісь там організації, які цим займаються, і мені дуже хотілося хоча б одну пісню десь заспівати. Але так як в мене була ще маленька дитина, чоловік багато працював, я не могла це зробити фізично. І перший концерт, який був, в якому я саме приймала участь, це був концерт «Файна Україна». І просто я написала Лілії Кетлер, вона каже, добре, можеш спробувати. І це дійсно... Я плакала перший раз, коли заспівала, тому що коли ти фактично там рік не співаєш і не можеш дарувати людям ці емоції, ти не отримуєш це сама, для мене це дуже важко, я думаю, що і для інших артистів. Як я потрапила в Free People, також дуже цікава історія. Я частково зараз працюю в кафе Snack Point, Party House Snack Point, і ми організовуємо і дитячі свята, ми організовуємо і дорослі, у нас були українські також вечірки, і я виставляла рекламу в групах, і мені написала Катерина Бужинська. Для мене це був шок, я думала, як так, народна артистка написала саме мені. Працьовиті, талановиті, неліниві, виховані. Я пишаюсь, що я українка і що в мене такий народ. Я вас люблю. Україна – це ми! Ми з нею були знайомі, але, заочно більше знайомі. Вона каже, в мене тут дочка навчається, я би хотіла десь виступити, для неї це також важливо, і вона, дуже багато і зараз гастролює. Я одразу згадала про Free People чомусь, тому що одразу так організувати щось це дуже складно. І я написала Андрію, тому що ми з ним були знайомі, адже тоді було українське караоке, якось ми так познайомились. Він написав в групі, що так і так, всі класно, що Катерина прийде. І Катерина каже, ти щось заспіваєш? Я кажу, мені це було б за честь і познайомитися з такою класною командою. І перший концерт, який був у Free People, був пов'язаний саме з Катериною.
так у нас на Україні, лани квітучі, так у нас на Україні, люди всі душі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні, всі лани квітучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Далі ми вже організували і у нашому кафе концерт, де могли зібрати таку велику суму грошей і передати на ЗСУ. Для мене це дуже важливо, що я не можу якось так дуже фінансово підтримати, але те, що я можу бути частиною такої команди, те, що зараз я співпрацюю з фондом «Допомога пораненим військовим», і ми недавно на ратуші, біля ратуші зробили такий концерт, де могли більше 1000 євро зібрати. Це просто неймовірно, адже об'єднуватись поруч з такими талановитими, яскравими людьми – це для мене дуже важливо. І я завжди пишу навіть у групі, що ви дуже круті, і це дуже класно, і кожна організація важлива, і тому що ми дійсно наближаємо до перемоги нас. Ось така була історія знайомства з Free People, така яскрава і незабутня. Ми можемо підписатися під кожним словом про те, яка це чудова команда, і ми вже більше року в цьому переконуємося кожної неділі чи кожної суботи, в залежності від часу. Хлопці. Дівчата. Як ви познайомились з Free People? З Free People я познайомився через знайому волонтерку, яка допомагала іншим біженцям. І вона порекомендувала звернутися до Дар'ї Петрожицької. Сказала, що тут дуже така креативна, гарна команда є в нас в Гамбургі, яка називається Free People. Ну, звичайно, я звернувся. Тоді це всі вечірки і концерти проходили в Чилі-барі. І таким чином я познайомився з чудовими, талановитими людьми. І мені випала нагода показувати свою творчість. Я пишу авторські пісні, і тому мені було дуже до вподоби співпрацювати з такими креативними, чудовими людьми, які зібралися в цьому місті для спільної мети. Ну і, звичайно, познайомився з Віталієм, чудовою талановитою людиною, який започаткував цей проект, організував цих людей. Ну і випала нагода далі знайомитись, крім Дар'ї Петрожицької, чудової актриси, співачки, Олексієм Волинчиком, професійним музикантом. З такими людьми дуже приємно мати справу, адже ми об'єдналися для спільної мети заради того, щоб допомогти зібрати певні кошти на допомогу ЗСУ. І я цьому дуже радий, що я можу бути хоч невеличкою частиною, якимось чином бути корисним в цій справі. Тут дуже багато талановитих людей. Це і Зоя Григорян, з якою я співав дует, авторські пісні. Це і Надія Деде, це прекрасна людина, яка є організатором різних свят, заходів, має чудовий голос. Ми всі креативні, тому ми часто обмінюємося творчим досвідом, ми разом співпрацюємо, ми створюємо дуети, хтось тріо, хтось вже якісь квартети створив, ансамблі. Ми дуже плавно підбираємося до розвитку Free People і до того, що вони роблять, але ми не можемо залишити цю історію без витоків, без самого початку, а про це краще, ніж Віталік, напевно, нам ніхто не розкаже. Як народилися Free People? Як в тебе, як з'явилася ця... Як вона народилася? Можна модікою? Ні. Ну все. Ти сам тільки що казав, що в тебе часу до 11-ї. Давай. У мене часу до 11, тому розкажу. Якщо вам цікаво, давайте розкажу вам, як все почалося. Це виникло з простої ідеї. Я просто роблю масаж, я фізіотерапевт по професії. Жодного відношення до концертів або музики в мене немає. І відносився до музики тільки з позитивом. Але жодної професійної діяльності ніколи не було і нічого навіть не майоріло десь там
десь там. От. Єдине, що зробив перед тим, як поїхати на великому корабль, може чули такий корабль Аїда, от, в Німеччині він дуже популярний. Я перед тим, як виїхати, вирішив зробити стендап. І я такий, будемо робити стендап, обмінав людей, ми зробили стендап, вклав купу грошей в цей стендап. І пізніше ми зробили один концерт, другий концерт, і на третій концерт я вже не зміг приїхати, тому що я вже був на кораблі. От, і вже команда без мене робила концерт, але я відправляв відео з корабля, відправляв відео, що, цей стендап – це, жартовливі штуки. От, але почалась в перший же день на роботі почалась війна. І перше відео було жартівливе, але в кінці я сказав, що хто любить Путіна, можуть мені... щось погане про Путіна сказав. От. І люди, які були у нас на стендапі, дивлячись це відео, вони встали, багато з людей встали і демонстративно пішли. Типу, як вони підтримували війну. І так відбулося. І я, як організатор цього стендапу, ми з Сашою робили, Саша дзвонив і питав мене, що ми будемо робити, як робити. І перші концерти ми збирали кошти, ми зібрали 1200, перший концерт 600, і другий концерт 600, і 1200, там ще додавали свої гроші, і 1200 зібрали на перші концерти, щоб відправити на допомогу людям, пострадавшим від війни, постраждавшим. А наступний вже великий концерт, я вже домовився тоді в Indra Club з нашим крутим чуваком Семом, де він завжди нас пускає, всі українські заходи, там більшість вже українських заходів там проходить. Домовився з ним, і хлопці і дівчата вже робили концерт там. Але продовжилась війна, а я був на кораблі, де так все чудово, класно. Тобто ти собі працюєш, там морські котики собі пригають, ти дивишся, там завжди багато роботи, ти там собі дивишся на цей океан, ходиш до Норвегії, ми виходили ще десь. А дивився там на новості. І новості були дуже жахливі. І я не міг більше там сидіти, і я розумів, що хочу моїх батьків забрати з України, щоб вони тут переїхали жити. І я просто вийшов з корабля, я сказав, що я звільняюсь, все. І я через місяць, десь 1,5 місяці виїхав, просто вийшов з корабля і думав, що робити далі. Як наш стендап був російськомовний, і я дуже хотів проти Путіна багато казати, проти російської політики, але команда була якось проти, і вони казали, ні, не треба про війну нічого казати, не треба там жартувати. І я думаю, це прям дико, я б хотів би зробити український стендап. І я зробив стендап, і в мене ще на кораблі прийшла ідея Free People зробити. Free People, вільні люди, і Free People стендап, вільні люди встають. І назва перша була Free People стають. Вільні люди. І я запросив кучу людей, дав клич в усі групи, що хто хоче український стендап, хто хоче стендапити, будь ласка, приходьте. А так як ми на стендапі завжди починали стендап піснею і закінчували піснею, я ще здав клич, може хтось хоче співати з українців, то давайте заспіваємо. Але з стендаперів, крім мене, ніхто не прийшов. І прийшли всі співати. І я зрозумів, що просто вже не актуальна назва Free People Stand-Up. І ми зробили назву, ми хотіли Free People Music, ще якось. Всі сказали, що вони хочуть Free People Music. А я такий... буде Voice. Free People Voice. І зараз ми далі продовжуємо. Вже рік Free People Voice. Я десь випав на 2 місяці, коли з'явився
бар, то я випав на 2 місяці, вже не ходив на Free People. От, замість мене вів це шоу Андрій, от, а я вже там займався в барі. От, а до того всі концерти я вів, бо ніхто не хотів вести, всі хотіли співати. От, а зараз така тенденція вийшла, що багато хто хоче вести і співати, і дуже багато людей, і всі хочуть це робити. Добре, і так що так прикольно, все активно. і так активно, Да. всі такі активні. І це дуже круто, дуже співуча в нас молодь. Ви дуже класні, ви молодці. От, супер. Все. Ich wollte nochmal sagen, dass ich das so heftig finde von allen, dass sie also erstmal hergekommen sind unter diesen Bedingungen und trotzdem ihre Sachen noch weitermachen. Also egal, was sie in der Ukraine waren, sie machen trotzdem weiter und das machen sie für SSU, also für die ukrainische Armee, das machen sie für die Menschen in der Ukraine und ich finde das so heftig, weil das ist nicht selbstverständlich. Und unter diesen Bedingungen haben sie auch Verwandte in der Ukraine, die ja auch unter dem Krieg immer noch leiden und also mit dieser Kraft weiterzumachen und diese Motivation, ich finde das einfach so bewundernswert. Ja. Так, я повністю погоджуюся із тим, що каже Катя, що це неймовірно, те, що люди, які були змушені покинути свої домівки, приїхати в іншу країну, вони все одно продовжують займатися своєю улюбленою справою, вони знаходять час, вони знаходять можливості, як займатися улюбленою справою не просто так, а щоб ще й допомагати країні, розвивати культуру. І для багатьох це може здаватися очевидним, чи так, і що ну ви приїхали, ви повинні щось робити, але це насправді не так. Люди приїхали не просто тому, що вони хотіли, а тому, що вони були вимушені. І звідси і виникає питання, чому ви вважаєте, що це важливо, перебуваючи в іншій країні, все одно показувати ось наша культура, ось наша країна, і ми не просто тут сидимо, а ми допомагаємо їй, і ми показуємо Європі, що ми Європа, що ми не просто відпочиваємо. Тому що творчість в цілому, вона і є для того, щоб допомагати, щоб штовхати свої думки, свої дії у соціум. Тому творчі люди, вони просто не можуть без цього, вони не можуть просто сидіти, співати в себе вдома. Вони творять для того, щоб була користь в суспільстві. Ми не тільки допомагаємо нашій країні, але люди, які зараз знаходяться просто скрізь, і вони, деякі пережили дуже такі складні події в житті, хтось залишився без рідних, таких історій тисячі. І люди дійсно, хтось може це засуджує, я знаю навіть цих людей, які будуть нас засуджувати, що там не треба співати, але коли є ось такий момент, щоб подарувати цій людині хоча б трішки, таку можливість відволіктися від того усього пережитого, я вважаю, що ми робимо подвійну користь не тільки Україні, але й для тих усіх людей, які хоча б просто на якийсь час можуть дійсно наче почувати себе як вдома. І я вважаю, що це дійсно ніякі ліки не зможуть вилікувати це, але ось це творчість, це добро, воно дійсно об'єднує. Я коли перший раз проводила такий український вечір для жінок, до мене підійшла жінка, в неї служить чоловік у Бахмуті. Вона каже, я цілий рік нікуди не могла вийти. Але сьогодні, коли я почула, як ти співаєш, вона мене обіймала і каже, це дійсно дає мені якісь такі сили, вона плакала. І коли ти дивишся на це все, ти розумієш, що ти там залишаєш свою дитину десь там, вдома, там з рідними і знаходиш час для того, щоб допомогти трішки хоча б і душевно іншим людям. І я вважаю, що це дуже круто, і кожен з нас це робить і стикається з тим, що люди дякують, і це дуже добре. І я вважаю, що не треба звертати увагу на тих людей, хто, можливо, і проти цього, адже це дійсно велика і добра справа, і треба допомагати людям. Кожна культура, кожної нації, вона повинна бути присутня. Ми повинні нести також свою культуру, тому що наша культура українська – це генетичний код нації нашого народу. І ми повинні не забувати за неї. Це дуже добре, що ми маємо змогу об'єднуватись і показувати свою культуру, свою творчість, і таким чином надихати інших людей
і психологічно заспокоювати, бо дійсно вони пережили складні часи і переживають зараз. Вони побачили оці страхіття, які відбуваються зараз в Україні. Це хтось залишився без домівки, хтось, як казала Надя, залишився без сина. Це велике горе у людей. Тому для того, щоб психологічно люди могли оговтатись, заради цього ми і об'єднуємося, і допомагаємо цим людям. Тому ми створюємо ці вечірки, концерти для того, щоб люди могли зняти свій стрес, відволіктися, отримати позитивні емоції. Ну і, звичайно, по можливості задонатити на ЗСУ, щоб ми могли перемагати і заради того, щоб у нас в майбутньому був мир в Україні. І ми намагаємося це пришвидшити хоча б таким чином. Духовність, культура відіграє важливу, надзвичайну роль в нашому житті, в суспільстві. І це добре, що є такі люди поруч, креативні, які несуть цю культуру в маси, підштовхують німців задуматись над тими подіями, які є на даний момент, і щоб вони могли також допомогти нам, чим можуть. Вони надзвичайно допомагають, це дуже добре. Якщо буде допомагати нам весь світ, німці, і ми самі будемо створити цю атмосферу, тому це пришвидшить нашу перемогу, і я думаю, що в нас все буде з часом добре. Коли ми проводили захід, де виступала у нас в кафе Катерина Бужинська, ми зібрали українці саме 600 євро, і прийшов німець, і він сказав, що я зроблю, подвійно зроблю внесок стільки, скільки ви зберете. І це було дуже круто, адже 1200 євро ми відправили. 1300 євро було 24 лютого, я виступала в Альмсхорні також з фондом «Допомога пораненим військовим». Було дуже багато німців, які говорили слова, підходили різні люди, які були і не так налаштовані. Але все ж таки нас багато і нас не подолати, це дійсно, я кажу, українці – це непереможна просто нація. Коли навіть нам боляче, сумно, ми співаємо, ми виходимо, ми збираємось, ми просто допомагаємо. Які ми просто яскраві, ось 2 заходи, День вишиванки був, неймовірний парад просто, де було дуже багато українців. І ти дійсно дивишся, які ж всі яскраві, які всі все одно усміхнені. Ми не знаємо, через що ці люди пройшли, але вони все одно об'єднуються і дарують ось цю красу. І дійсно люди по всьому світу бачать, наскільки ми гарні, наскільки ми талановиті, наскільки ми можемо навіть в такий складний час вийти і підтримати один одного. Я вважаю, що це дуже круто. Ми просто молодці усі. Питання до Віталіка, тому що ти казав, що ти робив спочатку стендап, потім це все переросло у Free People Voice, як у такий співочий музикальний колектив. Німці дуже багато кажуть про те, що вони втомлені, що вони не можуть вже бачити наші демонстрації, не можуть вже чути там наші якісь вимоги, крики і все таке. І тому ми, як українці, обираємо інші шляхи, як можна їм показати, що це вартує того, щоб нас підтримувати, що ми можемо не тільки вимагати і кричати, ми можемо вам дарувати позитивні емоції. Як ти вважаєш, наскільки, чи через які інструменти, через концерти, чи через якісь виступи ми можемо доносити німцям оцю ідею, що треба нас підтримувати, типу, через сміх, через веселощі, через музику? Питання, чому треба... Мені, як на мій погляд, я ніколи ніде не чув, що німці знуджені, втомилися і не хочуть чути, і не бачити. Я не знаю. Я ніде такого не чув, не бачив. Що я бачу з німцями, наприклад, то вони просто живуть своїм життям, як на мене, і їх треба заохочувати. Наприклад, ми як знайшли стендап, це Indra Club, я через стендапера німецького прийшов він мене привів до Сема, і Сем завжди підтримував. Тим паче неділя – це такий день, в неділю ніхто не робить жодного концерту, френштальтика, неділю всі вони сплять. А для нас в Україні... Як можна спати взагалі?
треба щось робити. Да, ми такі, ось щось робити, і тому ми раніше робили кожен день, кожну неділю концерт. Шкода, да. І це тяжка тема для нас була кожну неділю, тому що для артистів ще було ок, тому що багато артистів, кожен хоче виступити, і 2 пісні, вони там навіть билися прямо за ці пісні, щоб співати. 1, 2, хтось там кричав, мені треба 3, щоб на там якийсь конкурс виставити. Тому це не була проблема. Єдина проблема – це тому, що у Сема здоровий такий пульт, і він дуже тяжко з ним впоратись. Тобто звук тяжко робити і нереально. І ми завжди платили гроші з цих, які ми збирали, 100, а потім 120 євро за те, щоб звук робили. Ця людинка, його звати Діма, його ніхто не знає, але він працював так завжди. Його праця коштує більше, ніж 100 євро. Він там бере від 400 там, за годину до... Реклама Діми. До 800, але його прайс він знизив, тому що ми з ним друзі, і... Так, він хотів теж допомагати, але безкоштовно виходило. Але з'явився Волинчик Олексій, і він почав робити безкоштовно. Тому ми всі кошти 100% безкоштовно. А зараз я вже півроку там молюся, щоб нас пустили в Калібрі, і минулого разу Калібрі Клаб, це, Große Freiheit, це така длинна вулиця, і в самому кінці за дорогою знаходиться Indra Club, там ДСМ. А Große Freiheit 34 – це Калібрі Клаб. Воно знаходиться прямо в центральній цій вулиці, де всі тусуються, всі там щось роблять. І вони відкриваються о 9 годині. І я такий, бо ми завжди ходили з Indra Club. Після нашого концерту ходили, хто ще хотів провести вечір, в Калібрі Клаб. Це такий караоке-плейс з великою сценою. І там вже є звукач, і там вже є, тобто всі інструменти, все, щоб робити, вони працюють кожен день. І я домовився з ними, щоб з 7 до 9 години робили, і тоді ми можемо знову робити кожну неділю. Чим більше концертів ми робили, як я відчув тенденцію, чим частіше ти робиш цей концерт, тим люди знають, окей, в цю неділю я прийду, як у церкву буду ходити. Що там 100% буде якийсь захід, що там така ідея. І там прикольно, що Калібрі вже знають люди, вони туди ходять, вони люблять співати, караоке, вони дуже погано співають, а коли бачать людей з України, які приходять співають, вони просто ахають, охають і моляться. Вони думають, що ми боги прийшли, знаєте, зі співучого Конкурсу талантів, і вони прям будуть заохочено дивитися. Мені сказали, що можна повісити великий плакат, такий огромний, прям на Große Freiheit будемо висіти. І буде, я маю надію, що дуже класно. І ми всі вкладаємо дуже багато енергії. Я що можу, Сергій що може, Надя що може, всі репостять. Ви теж. Коли ми бачимо, що люди щасливі, люди довольні, люди приходять, люди співають, люди виступають. Це навіть така розрядка для тих же акторів, співаків, і навіть така дуже крута розрядка. Тобто до нас приходять на Free People Індру, більше українці. Німців там 2-3 людини. Моє питання таке було, як ви... Багато німців приходить. Як заохочувати? Я хотіла додати, але бачила відео, де недавно був кінофестиваль, і одна чи акторка вона на себе вилила ось цю фарбу. І просто це підходить, певно, до ось цього питання, як правильно привернути увагу інших людей. І справа в тому, що були різні думки.
Але ми не повинні забувати, ми співаємо, танцюємо, якісь позитивні там пісні, але ми не повинні забувати, що в нас йде війна, і багато людей, вони не бачать ось цього всього. Повинні бути і мітинги, і повинні бути ось такі свята. Коли я зараз проводила захід, то перша частина в нас була присвячена саме, це була хвилина мовчання, це були якісь такі більш ліричні пісні, а друга частина – це були пісні, які показували і характеризували саме нас, українців, і дуже багато, не тільки німців, я бачила, просто реально різні національності, в чому круто робити влітку ці заходи на вулиці, тому що можна привернути увагу більше, щоб були саме німці. І вони, коли це бачать, вони потім підходять, і вони кажуть, там перекладають, що це дійсно настільки круто, що ви такі гарні. І я вважаю, що треба просто знаходити якісь такі різні можливості, і не тільки мітингами, не тільки такими концертами, але ми ж не можемо догодити усім німцям чи усім українцям. Це просто ми повинні проводити різні тематичні заходи, а людина, вона собі вирішує, що вона хоче піти саме на мітинг, вона піде на мітинг. Вона вирішить, що вона хоче піти на ось такий захід, вона піде на ось такий захід. Ми повинні просто об'єднуватися і робити щось. Я думаю, що це краще, ніж ми просто будемо сидіти і складати руки. І це дійсно, тоді це все почнеться, люди почнуть забувати про те, що йде війна. І це дуже важливо, я думаю, робити це зараз. Насправді дуже важливо нам, українцям, зрозуміти, як ми доносимо цю інформацію. Тому що я пам'ятаю випадок, коли я була в Польщі, і ми з подругою на машині під'їжджали до великого магазину на парковку. І стояло дуже багато українців з такими кошиками, які просто підходили до машини, збирали гроші. Я вважаю, що цього робити категорично не можна, бо це бісить і українців, і європейців. Ми повинні давати обмін, ми повинні давати щось. Не тільки показувати, що нам потрібні гроші від них, які ми хочемо задонатити. Ми повинні показати, що ми щось вміємо, ми щось можемо. Щоб ми приклали до цього якісь зусилля, що не просто людина з вулиці прийшла, там щось збирає, адже дуже багато зараз і шахраїв, які просто на цьому наживаються. Тобто, коли ти бачиш, що це окремий там фонд, якийсь чи якась організація, що людям там дозволяється це все робити і робити якісь там заходи, то це викликає, мені здається, більше довіри до цього, що дійсно це приносить якусь користь. Ми прощаємося з Віталієм, але продовжуємо. Якщо, Віталік, у тебе є ще кілька хвилин, чи тобі прямо треба бігти? Ця думка, що чи як треба, як правильно заохочувати німців і не німців до того, щоб вони спостерігали, чи донатили, чи приймали активну участь в підтримці України. Любий метод – це правильний метод. Будь ласка, охочуйте людей. Якщо вам здається, що... Я, наприклад, разом був з Вільні ДЮА, там дівчинка, це у них парад Україна називається, вона стояла, і від неї стрічки такі червоні йдуть, і ми стояли просто 2 години. За 2 години було зібрано десь 500 євро чи 600. Це дуже тривожна сама ідея, дуже тривожно там стояти, переворачувати цю... Там нормальне місто в них було, дуже класна ідея, коштує копійки, нормальне місто, потім вони включали сирену і переворачували, було вже розбомблене місто. І так 2 години ми стояли, то на колінах, то ставали, але люди проходили на Бонхофі і кидали гроші. І це дуже круто, що люди заохоче дивляться, може когось це буде бентежити, що чому ми так і українці, ми можемо ще співати. Беремо і співаємо, можемо вийти в центрі і співати, як ви робили. Дуже добре, що і так можна. Наприклад, є кіно, наприклад, і хоррор-муві, де всі там страхіття показують, і є де комедія, і є люди, які люблять комедію, які люблять хоррор, які люблять щось, різні речі, кожен
кожен вибирає для себе, як же Надя казала, що може дивитися, що хоче дивитися. А якщо в українців є така можливість щось показувати, це дуже круто. Але, наприклад, я не бачив, що, наприклад, приїжджала Бужинська, вона хотіла теж зробити якийсь концерт, але в неї ще до сих пір не вийшло, да? Ні, ми зробили концерт. Ні, я маю на увазі, що вона в себе вдома хотіла зробити кожну неділю теж якийсь концерт. Ось вона, я думаю, про що ти хотів сказати. Коли у нас був концерт Free People, Катерина співала декілька пісень, потім був ще один концерт. Але на цьому концерті, так як вона зараз проживає в Болгарії, вона сказала, що в них в Болгарії такого немає, щоб були ось кожен тиждень такі концерти, такі заходи, є мітинги, але ось такого немає. Вона сказала, вона подивилася, і вона це також буде робити, у себе просити організаторів, щоб в них були такі заходи. Тому і це дійсно, так думаєш, це круто, що ми можемо показати такому артисту приклад того, що ми прості артисти, і ми можемо це об'єднатися і робити це дуже круто. Обмазатись краскою, це теж класно, червоною, але співати і збирати людей, це теж класно. Я ж кажу, кожен просто вибирає, напевно, свої якісь методи того, як він може сказати в світу про те, що у нас в країні ось така трагедія. Те, що ми робимо зараз, це ми, по-перше, ми показуємо свою культуру, і також ми робимо велику роботу. Так як я вже зазначив, що мистецтво, воно буває різним. Можна танцювати, можна співати, можна доносити це різними методами, можна це художнім способом доносити. Наприклад, тут як був концерт на першу річницю війни, Катерина Дзюба організовувала, вона, наприклад, пісочна аніматорка. І мені дуже сподобалось і приємно було там виступати. Так само було приємно виступати із народною артисткою Катєю Бужинською. Тому кожен виступ, він несе в собі позитив, він несе в собі креатив. Тому неважливо мистецтво, чим ми це можемо застосовувати це мистецтво. Чи це хореографія. От, наприклад, я за фахом викладач хореографії. Я працюю з березня місяця з дітками, так, я працюю буквально двічі на тиждень, це дуже мало, але ми ось плануємо вже в червні якісь робити вже концерти. Коли бачиш дітей, як вони танцюють, співають, і дуже добре, що ти знаходиш такі сили і можливості працювати разом з дітьми, і коли вони будуть виступати, я думаю, що в тебе буде така гордість, що ти викликав ось цей танець, тому ти молодець. На концерті поробки роблять діти, і вони якби безкоштовно їх дають за донат. Тобто це дуже круто. Ми теж робимо поробку, пороблену. І причому це роблять діти талановитих виконавців. Напишіть в коментарях, як це називається. Футболочка, це називається... Ні, це називається... Що? Я не пам'ятаю. Коротше, поки... В нас є така ідея. Free People принесли вам футболочку для толоки, щоб ви розіграли, і ми разом розіграли футболочку. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші 3 підписника і наших 4 підписника, які нас дивляться. Будь ласка, якщо ви хочете отримати руками зроблену футболочку, а ми потім викладемо Free People і все. Коротше. І всі гроші підуть на... Чи це подарунок? Це просто подарунок. Тоді без грошей. Але донат. Це подарунок. Але я думаю, що якщо буде якийсь донат, то це буде круто. Або донат. Донат – це ж пончик. Ну все, давайте, кожен бере фарбу, будь ласка. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Так, всім дякую. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Відмічайте одну людинку, одна людинка, один коментар. Це означає, що ви учасник прийняли участь, будь ласка. А вони домалюють, взяли участь.
Also da ihr jetzt in Deutschland gelandet seid und ihr macht so viel, also ob auf kultureller Ebene, ob ihr einfach weiter eure Berufe nachgeht, ob ihr singt oder Choreografien macht oder, also es gibt so viele Dinge, was ihr macht, aber was sind so die Botschaften an die Deutschen? Also was ist eure Botschaft an die deutschen Mitbürger? Was möchtet ihr ihnen sagen? Was ist wichtig, euch ihnen zu sagen? Ми всі люди живемо на одній планеті. Сьогодні ця подія в Україні, завтра, не дай Боже, вона може стосуватися дійсно кожного. Тому хочеться попросити долучатися, слухати нас, слухати нашу музику, слухати наші концерти, бути в темі і просто не забувати, що люди всіх країн, люди всіх національностей повинні об'єднуватися в одне суспільство, в одну групу і бути разом. Тоді ми подолаємо, тоді ми зробимо наш світ і взагалі нашу планету кращою для всіх людей. Війна – це дуже погано, і тому чим більше будемо допомагати один одному, і якщо Європа надалі нам буде допомагати, то це прискорить, пришвидшить перемогу, адже це може стосуватися дійсно кожного. Те, що робимо ми, українці, в плані культури, в плані дипломатії, це все добре, але було б чудово, і якби ми надалі в цьому руслі співпрацювали і нам допомагали. Ми тільки раді цьому, і ми дякуємо вам за все, що ви для нас робите. Вся Європа і Німеччина. І, звичайно, в кожного з нас у серці є мрія, величезна мрія, щоб настав мир і не було цієї війни. Ніхто не хотів і не знав, що буде ця війна, але так сталося. Тому біда може бути спочатку в нас, а потім прийти в інший дім. І не хотілося б цього. Тому давайте спільними зусиллями будемо об'єднані разом і допомагати один одному. І ми надзвичайно вам дякуємо за підтримку. Я думаю, що все буде добре, якщо ми будемо всі разом, всі єдині, всі спільні. І, звичайно, ми будемо рухатися в Європу і хочемо стати сильною європейською країною, заможною і красивою в плані духовності, в плані культури, в плані економічного розвитку. Я думаю, що все в нас вийде. Але наша основна мета – це об'єднатися, вистояти і перемогти. Хочу також подякувати кожній людині, яка допомагає українцям у такий складний час. Ми потрапили спочатку в німецьку сім'ю, і я не уявляю, як би я на цьому місці могла б впустити в своє життя на якийсь час просто чужу для тебе людину. Це треба мати дійсно велике серце. Дуже багато людей роблять такі великі справи для усіх українців, тому я їм дуже дякую. Я дякую, що вони ходять на наші заходи. Я дякую, що вони не мовчать про це, тому я думаю, що якщо ми будемо продовжувати творити ось таку творчу справу, то німці будуть продовжувати долучатися до цього, будуть продовжувати говорити про це. І просто хочеться вірити, я знаю і вірю, що скоро буде наша перемога, і ми просто, багато хто повернеться, я думаю, додому, тому що це дуже така велика мрія, щоб був мир на усій землі. Дякую вам велике. Друзі, ви зараз побачили другу частину нашого епізоду про групу людей Free People's Voice. Ми дуже раді, що розмова вийшла такою, яка вона вийшла. Ми дуже раді, що в нас там з'явився цей маленький конкурс, це щось новеньке для нас, але ми зараз до цього повернемось. Ми дякуємо вам за те, що ви це подивилися. Ми дякуємо всім людям, які прийшли сьогодні. І ми хочемо знову вас попросити підписуватись на наш канал. Ми хочемо вас попросити ставити лайки, робити репост в Інстаграмі, в Тіктоці. А також, як я сказала, повертаємося до нашого маленького конкурсу. Якщо ви додивилися це відео до кінця, і якщо ви хочете прийняти участь в розіграші цієї футболки, то напишіть в коментарях «Слава Україні!». Це спрацювало в першому нашому випуску, тому спробуємо знов. Genau.
wir sind jetzt schon noch am Ende angekommen und ihr habt gerade die coolen Leute von Free People nochmal gesehen, einen anderen Teil davon. Und wir freuen uns, dass ihr dran geblieben seid und ja, abonniert uns, empfiehlt uns weiter an Freunde, Verwandte. Ich weiß, ihr seid in irgendeiner Familiengruppe bei WhatsApp, schickt uns den Link da rein. Oder in irgendwelchen anderen Gruppen verbreitet die frohe Botschaft von Talk. Nein, Spaß. Das hört sich an wie eine Sekte. Nein, auf jeden Fall, ja, wir würden uns super freuen, wenn ihr das weiterhin liked. Und wir haben ein kleines Special. Den Menschen von Free People haben wir ein T-Shirt gemalt. Ich habe eine tolle Sonnenblume drauf gemalt. Und wenn ihr dieses T-Shirt gewinnen wollt, dann schreibt bitte in die Kommentare Slava Ukraini. Das hat beim ersten Mal schon gut geklappt. Aber jetzt könnt ihr sogar noch ein T-Shirt dazu gewinnen, wenn ihr Leuten Bescheid sagt und in die Kommentare Slava Ukraini schreibt. Bleibt dran und wir sehen uns beim nächsten Mal.